на годиннику 17:15, тому я, Вікторія Безвенюк, рада вітати вас біля телеекранів і любі глядачі ток-шоу «Ліцеїст». Найближчі 45 хвилин триватиме жвава бесіда про актуальні питання сьогодення, до якої ви також можете долучитися. Телефонуйте за коротким номером 45504 та озвучуйте свої питання у прямому ефірі. А також долучайтеся до дискусії на офіційній сторінці у Facebook за електронною адресою, що ви бачите на своїх екранах. Нам важлива ваша думка. А тема сьогоднішнього ефіру – проступки підлітків та відповідальність за них. Мова не про відповідальність за чистоту у кімнаті, а про правопорушення. Які вони бувають та хто несе за них відповідальність – про це і поговоримо. А у цьому допоможуть шановні експерти. Психолог, засновник центру «Геліос» по підбору персоналу Тетяна Никифорова та Олеся Шаповалова, інспектор роти номер 4 батальйону управління патрульної поліції у місті Вінниця департаменту патрульної поліції. Та самі ж підлітки, учні 7-го ліцею. Анастасія Савчук, Андрій Семенюк, Настя Семенчук та Діана Руденко. А під кінець, як завжди, наша улюблена рубрика «Я хочу жити у світі від нашої малечі». А ми розпочинаємо! Підлітковий вік – зовсім непроста річ. Ще вчора за дитину все вирішували батьки, а сьогодні підліток має самостійно відповідати за свої вчинки. Однак досить часто зустрічаються випадки, коли молоді люди чинять не зовсім правильно, якщо слідувати кримінальному кодексові. Ліцеїсти, зараз я хочу перевірити, чи добре ви засвоїли матеріал з уроків правознавства. Що ж таке кримінальна та адміністративна відповідальність? Ну, я так думаю, я відповім на це питання. Як я розумію, це кримінальна відповідальність – це відповідальність підлітків за скоєння правопорушень, які мають більшу ступінь небезпечності, ніж звичайний проступок. Тобто кримінальна відповідальність несеться за злочин, відповідно, є склад злочину, до якого входить суб'єкт, об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона. І адміністративна відповідальність – це відповідальність, яка настає за правопорушення у сфері державного управління, і вона загальною є з 18 років, але у окремих випадках до підлітків застосовується з 16, наскільки я знаю. Дякую, Настя. Ну, в принципі, Настя все сказала. Дійсно, кримінальна відповідальність – це один із видів юридичної відповідальності, який несеться за досить важкі злочини. А адміністративна відрізняється тим, що, скажімо так, злочини, які скоюють підлітки в межах адміністративної відповідальності, вони більш, можна сказати, легші, ніж які відносяться до кримінальної відповідальності. Що ж, як бачу, ви добре підготувалися до ефіру. Також я вирішила запитати своїх однокласників, чи знають вони про правопорушення та які вони бувають. Переглянемо. Якщо йдеться про порушення законодавства України, то кримінальна відповідальність наступає з 16 років, адміністративна – 14. А щодо порушення авторських прав, порушення прав на якусь інтелектуальну власність, то в нашій країні я не зустрічав, щоб це якось переслідувалося. Знаю, що до адміністративної відповідальності притягуються діти віком від 16 років. Вони можуть бути покарані за якісь дрібні крадіжки або хуліганство, мабуть, попередженням або штрафами, або якимись виправними роботами. Серед учнів бувають такі правопорушення, як дрібне хуліганство або якісь крадіжки, але найпоширеніше серед підлітків, напевно, це коли діти морально принижують інших дітей. Я знаю про правопорушення серед учнів. Це є хуліганство, це, наприклад, є розбій або особливо тяжкі злочини – це вбивство, це торгівля наркотиками або людьми, зґвалтування та інше. За це притягується, звісно, до відповідальності, наприклад, до кримінальності. Це за особливо тяжкі злочини з 14, а повно з 16. І всі мають дотримуватися цих законів та свободу людини, тому що це є невід'ємними правами. І дуже сумно за те, що деякі учні, які, наприклад, вживають наркотики, алкоголь, під цим сп'янінням дуже багато роблять неправильних речей. Пані Лесю, зараз ми заслухали відповіді ліцеїстів у студії та з інтерв'ю. Правильно вони відповідали?
Ви знаєте, хочу сказати, мені насправді дуже приємно, що наша молодь настільки обізнана, настільки підкована, і хоча були дійсно певні якісь нюанси, навіть придертись майже немає до чого. Єдине, що таке маленьке зауваження, що дійсно кримінальна відповідальність наступає з 14-літнього віку за вчинення важких злочинів. Так, це якщо зґвалтування, вбивство, так як і говорили наші молоді експерти. І трошечки поправлю, що адміністративна відповідальність наступає з 16 років, все-таки не з 18, не з 14, з 16 років ви вже повністю відповідаєте за свої вчинки. Але я дуже, дуже приємно вражена вашими знаннями. А яке визначення правопорушення з юридичної точки зору? Якщо ми говоримо саме про злочин, чи якщо ми говоримо про адміністративне правопорушення, тому що дійсно ліцеїсти правильно сказали визначення злочину, про суспільно-небезпечне діяння, яке містить суб'єкт, об'єкт злочину. Адміністративне правопорушення, мені дуже сподобалось формулювання, трошечки легше. Так, воно дійсно легше, але ми розрізняємо злочин і розрізняємо правопорушення. Якщо воно адміністративний, то це не злочин, це саме правопорушення вже. Наступає адміністративна відповідальність за вчинення. А злочин – це вже кримінальна відповідальність. Тому дещо так наші молоді друзі і в сюжеті ми бачили, дещо трошечки путають ці поняття і не завжди вірно розуміють, що є злочином, а що є правопорушенням. Те саме куріння, алкоголь, розпивання, поява в п'яному вигляді в громадських місцях, порушення правил дорожнього руху, так, це також адміністративні все правопорушення. І за них наступає адміністративна відповідальність. Тому що в нас завжди якось так прийнято вважати, що якщо якесь правопорушення, це зразу кримінал, чи вбивство, чи терористичний акт, чи зґвалтування. Ні, адміністративні правопорушення – це навіть те, якщо ви курите на зупинці громадського транспорту, чи хуліганите, чи пристаєте, чи не висловлюєтесь якоюсь нецензурною лексикою. Дуже хочеться зробити саме акцент на цьому, що це також правопорушення, за нього також є відповідальність. А правопорушення трапляються серед підлітків також. От чи часто таке відбувається? Досить часто, на жаль, досить часто, але частіше не від того, що вони з якимось умислом хочуть вчинити, а частіше від того, що вони не знають, що це не можна чинити. Я не знаю, наприклад, от коли нам під час служби, скажімо так, пояснюють підлітки свої вчинки, вони говорять, я не знав, що не можна палити, я не знав, що не можна, або мені передали сумку, попросили віддати її чи віднести за якоюсь адресою, я не знав, що в ній. А друга така складова – це якісь, під якимось емоційним впливом. От, наприклад, нам було весело, і ми вирішили з друзями позвонити на 102 і сказати, що в нас замінований аеропорт. Може бути такий, так? Або я був там, в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, я не розумів своїх вчинків. От, на жаль, найчастіше підлітки саме такі, якби, мотиви ними рухають, не зі злого умислу. Хоча, звісно, є і певний ряд злочинів, які підлітки умисно скоюють. І, на жаль, це на жаль, звичайно. Ну, і, звичайно, потрібно пам'ятати, що незнання законів не звільняє так, від відповідальності. Так, не звільняє від відповідальності. І, крім того, діти-підлітки повинні відповідати, що навіть якщо не вони, за їхні діяння чи бездіяльність, пам'ятаємо, так, ви ж юристи, можуть відповідальність понести їх батьки. Якщо це не малолітня дитина, то на батьків або на опікунів, якщо немає батьків, можуть бути складені також певні адміністративні матеріали, тому що за неналежне виконання своїх батьківських обов'язків. Дякую. Пані Тетяно, от на вашу думку, як психолога, що спричиняє підлітків створювати правопорушення? Що спричиняє? Я б розділила це питання на мотив і на причину. Тобто, чому і за чим ребенок це делает? Если мы задаем вопрос, почему подросток совершил какое-то там правопорушение або, или еще хуже, какое-то преступление,
то почему он это сделал? Несколько ответов у них есть. И самое распространенное – нечем было заняться от безделья. Это самое распространенное. Наряду есть еще, хотел похвастаться перед друзьями, меня заставили, назло родителям, но это менее распространенное. На первом месте стоит безделье, нечем было заняться. А вот причина, почему ребенок идет на преступление, включая даже элементарные, начиная от бродяжничества и заканчивая чем-то совсем недопустимым, причины так называемые две, да? Мы их называем психологически-социальные причины, но в любом случае это проблема в семье. И если ребенок либо тревожный, либо агрессивный, он вследствие либо агрессии, либо тревожности будет проявлять себя определенным образом. Тревожные дети у нас получаются вследствие тоталитарных, агрессивных родителей, давлеющих, не считающихся с мнением ребенка. И ребенок формирует вот эту тревожность, и им очень легко впоследствии управлять его же друзьями, его же, ну, так называемыми друзьями, конечно, возьмем это в кавычки, слово «друзьями». И тогда он становится очень мягко, доступно, покладистый. И для того, чтобы хотя бы как-то выделиться, он идет туда, где так называемые модные мальчики и девочки находятся. То есть вот тревожность — это дает вот такую уступчивость, лоббильность подростка. А когда дети достаточно агрессивные, чаще всего получается, что либо родители били и морально... Ну, в любом случае, для меня насилие не имеет окраса. Либо это физическое, либо это эмоциональное насилие. Это в любом случае насилие. И ребенок может сформироваться либо в очень агрессивного, и эту агрессию ему надо куда-то выплеснуть, либо родители были абсолютно в либеральной, так называемой, модели воспитания ребенка. Что такое либеральный? Попустительский. Попустительское воспитание ребенка, он понимает, что он не в безопасности, он понимает, что он никому не нужен, он понимает, что он без присмотра, и он находит так называемую отдушину и свою вот эту стаю, как бы грубо это ни звучало, в обществе и в каком-то коллективе. Потому что если мы возьмем статистику, то вот таких нарушений, да, и преступлений у нас единицы, совершенных в одиночку. Единицы. То есть это зачастую, ну, как минимум два друга или три друга, да, Лесь? Ну, то есть чаще всего это группа подростков, это подговорили, это сказали, это «а ну-ка покажи, что ты не слабак». И получается, что у ребенка нету поддержки в семье. Плюс еще очень часто бывают, мы спрашиваем, почему ты так поступил? А мне нужны были деньги, да, например, воровство. А у тебя нет карманных денег, а у меня нет карманных денег. А тебе мама дает деньги на что-то, что она тебе покупает. И вот если у ребенка все это ущемлено, и вообще родителям плевать на его интересы, да, ну так я немножко утрирую, то, конечно, ему нужно будет куда-то это, все эти эмоции, всю эту тревожность деть. Тобто під ґрунтям правопорушень є саме стосунки з батьками? Першочергово, якщо ми не кажемо про фізичні відхилення, тому що якщо у нас ребенок має гіперактивність, якщо у нас он имеет синдром недостатка внимания, сосредоточенности внимания, то у нас, соответственно, это проблема сосудистой системы, когда у ребенка есть определенные травмы в процессе родов. Они, правда, снимаются с помощью, ну, медикаментозно, но, к сожалению, сейчас в нашей стране это не на таком высоком уровне, и очень часто родители не понимают, что у ребенка, например, элементарная гиперактивность, которую медикаментозно можно снять. И если у него гиперактивность, то он, соответственно, очень импульсивный, очень раздражительный, и это
проявляется через агрессию. Вот. А, ну, наверное, процентов 90 причин – это, конечно, психологический климат в семье. И если в семье психологический климат нездоровый, то психологический климат в любом обществе, начиная от школы, заканчивая улицей, будет на него, соответственно, влиять. Зрозуміло. Хотілося б додати, так, от повністю з вами згодна. І от у нас часто причини, якщо ми вже говоримо про причини вчинків підлітків чи дітей, це от або одна крайність, або інша. Або навпаки, так. Коли батьки не звертають увагу, вони не знають, де дитина проводить вільний час, вони не контролюють соцмережі, якими користується підліток чи дитина, вони не користують друзів, не контролюють. Або навпаки, інша крайність, коли дитина занадто загружена школою, уроками, позашкільними заняттями, занадто загружена опікою батьків, коли контролюється кожен крок, тоді такі діти... Благополучна сім'я і прекрасна родина, прекрасні батьки, але дитина тим чи іншим чином, цими вчинками виражає свій протест проти цього, оскільки вона зовсім не має часу на себе, на свої, ну і в принципі їй не дають висловити ніяких своїх бажань, вона не має навіть такої можливості. Це також є причиною. І діти, к сожалению, наверное, не к сожалению, может быть, к счастью, они осознают и они озвучивают, вот когда такая супергиперопека, и нам кажется, что семья абсолютно успешна, да, и благополучна, и дети говорят: я это сделал назло, чтобы хотя бы как-то показать, что у меня есть свои желания. Я не хочу заниматься этим, я хочу заниматься этим, да, а меня щемит, и мама знает лучше, например, или папа. И он говорит: я это делаю назло, чтобы показать, что я тоже личность, что я могу тоже выбирать. Это, к сожалению, печально. Ліцеїсти, що скажете з цього приводу? Ну, я все-таки думаю, що найбільше таких правопорушень скоєно через те, що негативний вплив іде однолітків. На жаль, у наш час діти один одного принижують тим, що особливо, напевне, у віці від 10 десь до 14 років. Уже після 14 діти стають більш осознані. І вони більше розуміють, що вони можуть завдати, яку шкоду тим чи іншим своїм поступком і проступком. Коли вплив іншої дитини на якогось підлітка, то я думаю, що просто дитині немає куди діватися, і щоб показати своє «я», вона просто робить якусь дію, і не подумавши про це. Я б хотіла повернутися знову до питання проблеми батьківських стосунків з дітьми. Яким чином батьки мають визначати цю межу, аби не переступити, ну, не стати опікуватись дитиною занадто, або не робити так, аби зовсім дитина виходила з-під контролю? От яких норм потрібно дотримуватись? Які, можливо, міри, які теми мають піднімати батьки, виховуючи дитину насамперед? Ну, якщо ми вже будемо так говорити про правопорушення, то це, по-перше, дитина має бути обізнана. Дитина повинна знати свої права і свої обов'язки. Батьки повинні довіряти дитині, виховувати в ній оцю довіру, щоб дитина не боялася прийти додому і сказати, що там мамо, тату, я вчинив те-то і те-то з таких-то причин. Досить часто, ми вже говорили про це, що батьки не знають, що вчинили їхні діти, і дізнаються тільки тоді, коли дитина приїжджає з поліцією, або навпаки викликають поліцію, так, тому що дитина щось скоїла. Має бути довіра насамперед. Дитина повинна розуміти, що батьки в будь-якому випадку це батьки. Вони вибачать, вони зрозуміють, вони адекватно, знову ж таки, будуть реагувати. А не дитина не повинна бути залякана, оскільки вона боїться, що вона прийде додому, скаже, батько одразу там за ремінь схопиться, мама одразу почне кричати, плакати. Не повинно бути такої обстановки. Враховуючи те, що діти в нас зараз взагалі занадто чутливі, вони дуже мають багато стресу із соціуму, починаючи від однокласників, закінчуючи громадою, соцмережами, телебаченням, пресою. Діти дуже ранимі. І батьки повинні це розуміти. Це не так, як колись, що там дав вчитель, дав лінійкою в школі по пальцям, дитина навіть не звернула увагу і побігла. Зараз вже трошки інша ситуація. Насамперед треба працювати батькам, звичайно, на довіру.
Вы понимаете, ребят, формируется это абсолютно элементарно, совсем с маленького возраста. Вот начиная от вашего завтрака, заканчивая вашим походом в школу. И если мама будет каждое утро спрашивать, дорогая, чем бы ты хотела сегодня позавтракать, и даже если мама знает, что ты все равно выберешь бутерброд, но она тебе даст, предоставит выбор, что ты хочешь? Бутерброд с колбасой, ты хочешь с ветчиной, ты хочешь тост. Что ты хочешь? Мама интересуется мнением ребенка. А ей интересно ее мнение. Да? И мама, самое главное, уважает желание этого ребенка. И когда вы идете в школу, и когда вы идете с мамой в магазин, или с папой, или с мамой, и вы выбираете себе одежду, то наверняка мама спрашивает, а что ты хочешь одеть? Что ты хочешь выбрать? Да, выбрал сын мой дурацкую шапку. Ну и пусть ходит в дурацкой шапке, но это его выбор. Он понимает, вот я очень часто у деток спрашиваю, вот как вы понимаете, что вас родители любят? Ну, потому что... Татьяна, я перепрошу, да. У нас є дзвінок у прямий ефір. Так, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Користуючись, що ви знаходитесь в телепросторі, в прямому ефірі, така серйозна тема, як на вашу думку, на думку експертів, от зараз в телепросторі, от час мосується дуже багато в центральному телепросторі. Дитяча злоба, дитяча бійки, дитячі, особливо дівочі бійки, вони так мосуються, особливо на такому каналі, як ICTV, говорить Україна, на Інтері. Нещодавно показували всіх абсолютно регіонах, дівчата б'ють, гуртують, тому подобається. Як на вашу думку, враховуючи, що ви не перший рік працюєте в телепросторі, це сприяє вирішенню цих питань, вирішенню цієї проблеми? Чи дає повод також займатися такою справою? Тут є негатив чи позитив? Я хотів би це прокоментували також і фахівці, які щодня мають справу з такими речами. Дякую. Дякую за запитання. Я так розумію, мова йде про булінг, так, серед підлітків. Ми вже сьогодні навіть дещо ліцеїсти наші торкалися цієї теми. Дійсно, наразі дуже серйозна проблема. Дійсно, на центральних каналах постійно ми бачимо сюжети, в інтернет-мережі дуже багато сюжетів, де підлітки б'ють один одного. До речі, дуже чомусь багато сюжетів, де дівчата б'ють дівчат. Ну, я думаю, що, в принципі, нам і психолог зможе розказати, чому. Знову ж таки, діти не усвідомлюють, що вони можуть понести за це відповідальність. Це кримінальна відповідальність, тому що це може бути нанесення важких тілесних ушкоджень, це може бути навіть і призвести до смерті. Діти, звичайно, страждають від цього, як жертва, в принципі, страждає, так і та дитина, яка нанесла ці тілесні ушкодження. Чи на запитання телеглядача, чи корисно те, що нам показують це в телепросторі, я думаю, що корисно. Чому? Тому що значна частина батьків навіть не знає про таке явище, як булінг, що таке може бути. І якщо дитина прийшла з школи з синцем і сказала, що я впала чи впав на уроці фізкультури, мама повірить. А тепер, коли батьки про це дізналися, і якщо це регулярно буде з дитиною відбуватися, вони звернуть на це увагу, педагогів, адміністрації школи. Тому, безперечно, хай краще, завжди треба знати і володіти інформацією. А ось в такій ситуації до кого вперше має звертатися дитина? Однозначно, дитина одразу повинна повідомити батьків, які одразу повинні повідомити поліцію і адміністрацію школи, якщо це було безпосередньо на території навчального закладу. Однозначно, одразу повинні повідомляти правоохоронні органи. Тому що ми знаємо з вами, що все починається з маленького. Спочатку вони побили однокласницю, потім вони можуть настільки дитину залякати, що заставляти її красти, заставляти її робити якісь інші нехороші речі. Цього також вистачає, на жаль, в нашому світі. Тому одразу повинні бути повідомлені правоохоронні органи, ну і, звісно, відповідні соціальні служби. Також повинні звертати на це увагу. Пані Тетяно, чому таке трапляється? Тому що, дійсно, як тільки не вмикнути новини, можна дуже часто помітити, що підлітки когось побили, над кимось познущалися. Що їх спричиняє саме до такої агресії?
Дело в том, что если мы разберем позицию, что такое эмоции, а агрессия — это классическая яркая эмоция. Яркая в каком плане? Она очень импульсивная, и процессы возбуждения в процессе агрессии, они очень высокие. Ну, ребенок не может контролировать себя в состоянии, когда есть агрессия, есть раздражение, гнев какой-то. Что такое эмоция? Эмоция — это маркер, это критерий, это отзеркаливание чего-то внутри. То есть что-то, откуда берется агрессия? От очень сильного, долгого, длительного недовольства. И поэтому чем ребенок недоволен? Что с ним происходит? И вот это постоянное давление внутреннее, оно обязательно давно должно проявляться в агрессию. Но чаще всего агрессия, она же не проявляется в какой-то одной молниеносной ситуации, вот в драке, да? То есть это является определенной какой-то системой. И родителям обязательно нужно обратить внимание, является ли ваш ребенок агрессивно-раздражительным. Есть такой синдром в психологии, залякана агресивна дитина. Залякана агресивна. То есть она дома может быть под таким жутким прессингом с отстраненным отцом и тоталитарной мамой, и вот она дома настолько защемлена в правах и в праве выбора и точка, конец рассказа, что ей эту агрессию нужно где-то выплеснуть. И где она ее будет выплескивать? Конечно, со своими друзьями. Он понимает, что дома он никому не нужен, а вот есть группа детей, группа людей, которые воспринимают его как друга. Ну, как формируются всегда группы и группировки. Мы с тобой одно единое целое. Мы тебя понимаем, мы такие же, как ты. И ребенок понимает, что он не одинок, он хотя бы кому-то нужен. И начинают формироваться группки, секты, субкультуры и так далее и тому подобное. Поэтому где будет выбрасывать агрессию ребенок? Конечно, на таком же, как он. И всегда агрессор всегда будет унижать слабого, потому что то же самое зеркаливается в семье. Сильный властный родитель мочит слабого, и то же самое он будет делать с другими детьми. Он же не станет в спарринг сильнее, правда? Поэтому девочка бьет девочку, чаще всего слабее ее. А если она не может один на один, то что она будет делать? Их будет 5-6. Да, но самое, как для меня самое показательное, это не просто когда дети вступают в драку, а это отстраненные друзья, одноклассники, которые снимают на видео, которые стоят это смотрят, что в голове происходит у ребенка. Я понимаю, что наша страна, 86% людей у нас имеют либо угнетенное, либо раздраженное эмоциональное состояние. Я понимаю, что у нас страна депрессивная, но не на такой же степени. Да? Пані Тетяна, я бачу, у нас є питання. Я хотіла повернутися все ж до питань про те, що в новинах транслюються оці сюжети бійок. Ви сказали про те, що це є досить позитивним. Так, я погоджуюсь, що той, хто володіє інформацією, володіє світом, але все ж, дивлячись ці сюжети, ми бачимо тільки процес цієї бійки і досить мало чуємо про покарання за це. Чи не може бути такий варіант, що діти, дивлячись на те, що ось він дозволив собі побити іншу дитину, і йому за це нічого немає, оскільки про це нічого не сказали? Чи може дитина вирішити, що якщо він поб'є когось, то йому теж за це нічого не буде? Безперечно, логіка в цьому є, але знову ж таки я заперечу, тому що
Ми проводимо роботу безпосередньо, і Національна поліція України так проводить роботу в школах по всій Україні, де розповідають дітям і про відповідальність, і про те, що саме буде за те чи інше правопорушення. Тому не можу сказати, що діти аж так не володіють інформацією, і вони не знають. Ну і знову ж таки, це тоді вже питання до наших засобів масової інформації, що, можливо, дійсно більше треба звернути увагу на наслідки цього, що сталося потім, так, показати. Але, ну, маємо на даний час те, що маємо. А скажіть, будь ласка, як дитині уникнути того, щоб її принижували в соціумі? Тому що це приниження відбувається через економічну нерівність в сім'ї та соціальну у суспільстві, в класі, між друзями. І дитина серед своїх друзів хоче показати, що вона нічим не хуже. Як батькам потрібно довести своїй дитині, що цього не потрібно робити, що вона цим тільки зробить гірше, і що вона найкраща у своїх батьків і без цих злочинів та проступків? Ви розумієте, в чому діло? Чаще всього ущемляють і унижають тих дітей, которые уже имеют это в себе в анамнезе. Если, ну, как это происходит? Когда ребенка начинают обижать, если он очень на это, ну, сильно реагирует, если он обижается, если он реагирует болезненно, его воспринимают как слабака и определяют его как жертву, начинают его просто троллить. То есть задача родителей, вот как только родители взяли ребенка на руки, да, в роддоме, задача делать все, чтобы ребенок чувствовал себя абсолютно уверенной личностью. До года у ребенка нету ни одного страха, кроме страха громких звуков. И когда он начинает хоть что-то понимать, от года до 5 лет формируются все базовые страхи. То есть когда он уже идет в школу, он уже идет с какой-то оценкой себя. Боязливый, тревожный, неуверенный, застенчивый, скромный. То есть он уже имеет какие-то страхи и переживания. Не лезь, упадешь, бабай украдет, цыгане заберут, гром там. И то есть мы, как родители, формируем эти страхи, и ребенок уже приходит в школу застенчиво, скромно, слабый. И уже, соответственно, сверстники это видят, он своим поведением это транслирует. Плюс он обижается или плачет, или расстраивается. И сильные, особенно агрессивные дети начинают слабого унижать. Поэтому наша задача, как родителей, сделать все, чтобы ребенок верил в себя, себя любил и себя уважал. И не ориентировался на мнение окружающих. Это первично. А чому ж все-таки саме серед дівчат конфлікт переходить в бійку? Можливо, мені здається, що тому, що дівчата, по-перше, більш емоційніші. Так, у жінки взагалі така емоційна складова настрою, вона дуже багато важить. І ще чому? Тому що дівчата, ми жінки, ми звикли привертати до себе увагу. Нам цього хочеться, ми любимо бути в центрі уваги, ми любимо гарно одягнутися, гарно показати себе. От більше такі якісь складові. Хочеться просто, щоб мене показали по телебаченню, щоб я була в інтернеті. Так, це дійсно є такий момент. Мне сложно сказать про подростков, потому что если взять с точки зрения психологии, то подростковый период нужно просто пережить. Если с ребенком все в порядке. Почему? Потому что гормональный фон подростка, он расшатан в этот период настолько, что, к сожалению, эти гормоны бьют по эмоциям. А эмоция не имеет в себе такой возможности, как осознавать, что со мной происходит. И как только включены максимальные эмоции, разум отсутствует. Is absent today. Просто он не включен. Да? Но мы прекрасно это понимаем, когда мы влюблены. Да, ребят? Ну, вы знаете такое ощущение. Когда влюблен, мозг не присутствует.
И точно так же в подростковом периоде очень яркие эмоции насыщенные, разного характера, от агрессии до уныния, от раздражения к печали, грусти. И вот этого ребенка колбасит. Да? И разум, к сожалению, не работает. Это первое. Второе, Андрей, к сожалению, у женщин больше, чем у мужчин, развит так называемый психоз конкуренции. То есть, кто красивее, а почему мальчик на нее смотрит, а не на меня? А у нее ноги длиннее, а у нее глазки голубее. И вот эта конкуренция, женщина очень часто конкурирует с женщиной, а у подростков это вообще очень ярко. И вот кого будем мочить? И когда их спрашиваешь, почему ты ее била, да, или почему вы так поступили, они четко отвечают: а потому что она там увела у меня парня, а потому что она вот там, что она выпендривается, с пятым айфоном ходит, да. То есть агрессию очень часто вызывает элементарная затаённая враждебность. Что такое затаённая враждебность? Это зависть, другими словами. А если у меня всё есть, и у меня всё хорошо, и я защищён со стороны родителей, и родители мне дают карманные деньги, и родители интересуются моим мнением, и родители обо мне заботятся, и они меня уважают, и они принимают мои интересы, это и есть с точки зрения ребёнка любовь, то ему незачем завидовать, у него все ок, понимаете? И вот эта, блин, женская конкуренция, она обязательно должна проявиться в каких-то элементарных 15-13 лет. А вы представляете, что будет в 40-50? Ух! А як же ж виховувати дівчаток, щоб такого не траплялося? У девочки должно быть все хорошо. Во-первых, у нее должно быть все хорошо с самооценкой. А ребенка надо научить уважать себя. Ребенка нужно научить оценивать себя достойно, хорошо. Самое главное, девочку нужно научить принимать себя такой, какая она есть. И если вы обращали внимание, перед нами может быть абсолютно красивенная девочка и с низкой самооценкой, с кучей комплексов. Но может быть абсолютно неприметная серая мышка, но у нее такая самооценка, она прям богиня, да? И вся наша самооценка – это не о внешности, это об отношении к себе, об отношении. Что такое самооценка? Сам себя оцениваю. И вот девочку нужно научить себя оценивать как? Хорошо, по достоинству. Надо научить ребенка любить себя. А это сделать очень легко. Не портить ребенка, начиная от года, заканчивая. Потому что до года мы рождаемся все, мы уже рождены абсолютно идеальными личностями. У нас нет страхов, у нас нет обид, у нас нет внутренних конфликтов, у нас нет комплексов, у нас нет чувства вины. Вы видели когда-нибудь обиженного младенца? Или с чувством вины? Как я плохо поступил, я сегодня маму два раза ночью будил. Понимаете? Нет! У ребенка этого изначально нету. А когда он вырастает, начинает вот это все накапливаться, накапливаться, накапливаться в силу воспитания социальной среды. Нашу девочку надо сделать абсолютно уверенной в себе, и будет тогда нам всем счастье. Але я думаю, що з цим варто не переборщити, щоб не виховати дівчинку занадто самовпевненою. Вы понимаете, самооценку можно разделить на две категории, да, если мы говорим о высокой самооценке. Самооценка высокая, адекватная, и самооценка высокая, неадекватная. То есть это самоуверенность, это надменность, это хамство, это унижение других, это и есть проявление агрессии. А я говорю как раз о самооценке адекватной. А самооценка адекватная, высокая, всегда формируется через уважение к себе. И если девочка себя уважает, и мы ее правильно воспитываем и правильно формируем, она не будет надменной, потому что, когда она себя уважает, она спокойная, она ровная. И если человек себя уважает,
он знает, что такое уважать другого человека. Он это через себя пропустил. И человек с высокой адекватной самооценкой всегда уважает интересы другого человека, так как уважает себя. Дякую, пані Тетяно. На жаль, за браком часу я вимушена зупинити нашу дискусію. Але я думаю, що буде ще друга частина стосовно цієї теми, оскільки питань, якщо чесно, залишилось ще дуже багато, яких ми не розглянули. І зараз, як у підсумок, я хочу звернутися саме до старшого покоління. Батьки, в першу чергу любіть своїх дітей. Любіть їх не тільки тоді, коли можна за щось похвалити, а й тоді, коли є якісь проблеми. Для того, щоб ви могли спокійно поговорити та вирішити цю проблему, а не щоб дитина шукала відповіді у якихось компаніях і потім ставалося правопорушення. А зараз – малюки. Я думаю, що шкідливі звички – це наркотик, алкоголь, куріння. Наркотики шкідливі, тому що можна захворіти дуже сильно і померти зразу після вживання алкоголю. Я вважаю, що алкоголізм – це отрута. Якщо жінка буде курити сигарет, то в неї народиться син-інвалід. Якщо ти вип'єш алкоголь, то ти можеш стати дурним і вбити себе або людину якусь другу. Якщо людина буде вживати наркотики, то вона буде хотіти ще і ще їх і буде продавати усе на світі, щоб купити один наркотик. І коли вона буде їсти дуже багато наркотиків, вона може померти. Якщо людина багато випиває, то вона менше живе. Коли людина багато вживає алкоголь, то вона накрує сама собою. І коли вона вживає наркотики, то в неї портиться тіло, і вона може померти. І ще коли людина курить, то вона захворює раком. Сигарети – це шкідлива звичка. Якщо ти зживав дуже довго сигарети і перестав, то воно в тебе дуже-дуже довго виводиться. Алкоголь шкідливий, тому що якщо ти його вип'єш і сядеш за кермо, то ти можеш попасти в дуже велику аварію. Що ж, як бачимо, наша малеча досить таки обізнана у цій сфері. Пані Лесю, як ви вважаєте? Такі маленькі експерти, але про такі серйозні речі говорять. І так безпосередньо це все, дійсно, от правильно кажуть, що вустами дитини говорить правда. Все вірно вони сказали і стосовно наркотиків, і стосовно куріння, і навіть стосовно тих речовин, які не вважаються наркотиками, але які, на жаль, розповсюджуються серед підлітків, серед дітей, це і насвай, і солі. Знаємо про це так, що хоч і не входять до переліку наркотичних, але дуже значний, той самий насвай, дуже значну шкоду наносить і людському організму, і дитячому організму, провокує ракові захворювання, і рак гортані, і рак губи. Але, на жаль, маємо зараз таку ситуацію. Боремося всіма силами. Хочу, до речі, зазначити, от минулого року патрульною поліцією спільно з Департаментом освіти було проведено спільні заняття практично, мені здається, у всіх школах Вінниці, саме безпосередньо на тему насваю, на тему легких наркотиків, ну і важких наркотиків, звичайно, теж. Користуючись нагодою, от нашим малюкам я б хотіла передати, в нас є такі «Тисячу та один поворот» книги. Попрошу вас передати, я думаю, ви їх побачитесь. А для старшого покоління отакі порадники щодо попередження правопорушень серед підлітків. Можливо, дещо ви прочитаєте корисне, прочитаєте, як себе поводити, коли вас, не дай Бог, буде затримувати поліція, як себе правильно вести. Дякуємо, пані Лесю. Дякую вам. Це було ток-шоу «Ліцеїст» та я його ведуча Безвинюк Вікторія. До зустрічі наступної середи. Буде цікаво!